Представтесь, будь ласка, спочатку. Ви бачите оце все? Так, якщо... будуть. Але представтесь ще раз. Ще раз представитися. Я активіст Майдану Любов Миколаївна Петрова з міста Олевська. Ви медик, так? Так, я медпрацівник. Ви допомагали там на Майдані? Так, дорогі люди, я ці дні була саме той кривавий тиждень і 18 числа, 18 лютого, коли ми стояли біля Верховної Ради, і я напросилася до хлопців з Кримської сотні, координатором якої був Тимур, а другий координатор то був Микола Коробінков. Хлопці мене як жінку відганяли від себе, тому що вони знали, що то буде бійня, і бій той буде рукопашний. Тому що були біля Верховної Ради вистроєні спочатку молодесенькі хлопчики, які вчаться на міліціонерів. Далі стояла хмара Беркуту. За тою хмарою Беркуту стояли їхні керівники, а між ними стояли озброєні на поясах тітушки. На ленточках рукавів були жовті і слабоголубі такі із скотчу пов'язочки. Вони сміялися, вони, мабуть, були напічкані наркотиками. Посередині між нами і їми проходили батюшки і освячували водою. Ішла, мабуть, монахиня, чи то може з лаври, не знаю, може з якої другої церкви, і дуже гарно молилася. То так, таким співом можуть молитися тільки монахи, які довго служать Богові. Вибачте, в нас небагато часу, ви могли розказати про те, що ви мені тільки що розказували про цей жертв? І другий випадок, 20 числа з інститутської принесли оцих хлопців убієнних. Ми ще не знали, хто це вони такі, як їх звати і звідки вони. З лівої сторони це молодесенький хлопчик. Я навіть до цієї пори не знаю, чи це той загиблих, якому 17 років, чи то 22. Другий прострілений, як його товариші сказали, в грудну клітину, а куля вискочила за спиною, то зверху положили його бронежилет. Це вже потім їх понакривали прапорами всіх. Вони спочатку були хто чим прикриті, бо то зразу на інститутській не було таких прапорів. Тільки накритий був прапор оцей третій, коли прийшли журналісти знімати, тому що не всі знали прізвища і звідки вони є, а батюшка прийшов і зразу їх відмовлювати перед моргом, то треба відмолити їх. Відкрили їхні обличчя і в цього третього прапор накрив, вітер прапором накрив лице. І я йому то лице відкриваючи побачила цього чоловіка, царство їм всім небесне, що в нього відкриті очі. І до цієї пори караю себе за те, що я в той момент не могла йому зробити закрити очі. Щось мені таке зробилося, що я закам'яніла. Тоді присів чоловік другий, не присів, наклонився над ним, закривав йому очі, а вони відкривалися. Він йому закривав ті очі, а вони відкривалися, тому що він вже був застивший. І тоді хлопчина прийшов з якої сотні, присів над ним, закривав ті очі, плачучи. Закрив і отак тримав їх. У цієї людини задзвонив телефон. Коли йому витягнули на такому шнурочку довгому чорному той телефон, додзвонила його мама. І навіть наскільки сильні чоловіки, ніхто не зміг відповісти на дзвінок матері, тому що не знали, що сказати матері, що її дитини вже немає. То був страшний жах. І я хочу звернутися до всіх, що ці герої, вони полягли, захищаючи нашу країну. І довічно вони будуть в пам'яті наших сердець, у наших пам'яті наших дітей, у наших онуків. Я, як мама, не хочу, щоб таке надалі повторилося. Хочу звернутися до Путіна. Уважаємый Путин, это был ты раньше такой, уважаемый, пока мы тебя не знали. Но мы теперь узнали, какие планы у тебя на Украину, чтобы Украина стала колонией, чтобы мы стали у тебя рабами. Дякую вам, це була активістка і медик Майдану.